Дурний жарт здійняв на ноги мало не увесь Луцьк. У місті евакуювали із лікарень не лише усіх хворих, а й увесь персонал. Люди ризикували життям. І все через одне повідомлення. На номер швидкої допомоги 103 зателефонував невідомий чоловік і повідомив, що у підвалі лікарні закладено вибухівку. У місті виник переполох. Мінер не сказав, у якій саме лікарні вибухівка. Тому правоохоронці одразу евакуювали людей з двох найбільших – обласної та міської. Щоб вивезти людей, довелося зняти з міських маршрутів рейсові автобуси. Вибухівку не знайшли, почали перевіряти пологовий будинок, дитячі лікарні та решту медичних закладів. Однак і там нічого небезпечного не виявили. Проте вийшли на слід псевдомінера. 22-річний житель Ковельського району повідомив про замінування, бо, мабуть, хотів розважитися. Тому що я був на алкогольному сп'янінні, не контролюю свої дії. Більше не собираюсь повторювати. Жартівник розкаюється, однак навряд чи уникне покарання. Як відомо, за новим кримінально-процесуальним кодексом відповідальність за псевдозамінування стала дуже суворою. Можна сказати, що за такий жарт даному чоловікові загрожує до 6 років позбавлення волі. І не дарма, кажуть фахівці, адже дехто з важкохворих людей, яких евакуювали з лікарні, міг навіть загинути через безглузду витівку п'яної людини.